Романе, вітаємо тебе вже як повноцінного гравця спортивного клубу «Дніпро-1». Ти 2 тижні вже перебуваєш, тренуєшся у команді. Які враження? Вже освоївся, став своїм? Дуже вам вдячний. Як і вдячний кожному партнеру, кожному робітнику цього клубу, які так тепло мене прийняли в цей клуб. За 2 тижні я отримав лише теплі, позитивні емоції, якими я насолоджуюся кожен день. Тому я дуже радий і дуже вдячний всім. Ну, ти вже досвідчений гравець, з багатьма новими партнерами встиг перетинатися у попередніх роках кар'єри. Зокрема, там, наприклад, у Десні з Гуцуляком був. Кого ще знаєш, може? Ну, скажімо так, саме ближче я дійсно Гуцуляка знав, тому що ми і в Карпатах були разом довгий час, і в Десні перетиналися. І зараз так складається, що ми вже в третій команді разом, скажімо так. Але заочно, звичайно, багатьох людей я знав, багатьох футболістів. Тому з першого дня не було ніяких проблем, щоб влитися в цей колектив. Вони мені в цьому дуже допомогли, і я їм за це дуже вдячний. Специфіка воротарів, праці воротарів полягає в тому, що більшу частину тренувань проводите зі своїм тренером, з тренером голкіперів. Вже знайшов спільну мову з Валерієм Васильовичем? Звичайно, Валерій Васильович дуже чітко пояснив з першого дня, як він бачить нашу роботу, що він хоче від нас. І з кожним днем я стараюся зі своєї сторони максимально прикласти зусиль для того, щоб наша робота принесла успіх. Тому ніяких проблем абсолютно не було. Також я насолоджуюсь кожним тренуванням, його безпосередньо індивідуальними вправами. Тому я йому також вдячний за те, що в мене є можливість з ним прогресувати. Розкажи, будь ласка, як ти в дитинстві став воротарем? Ну, напевно, така історія банальна, як і всіх. Якось спочатку трошки в полі я починав десь свою якусь кар'єру дитинства, а потім мій батько був воротарем, і якось я хотів піти по його дорозі, скажімо так, і одягнувши перший раз рукавички, я зрозумів, що потрібно робити все для того, щоб стати хорошим воротарем. У Львові завжди була така сильна школа воротарська. Коли ти грав, поряд з місцевими запрошували іноземних голкіперів. Тобто конкуренція ще більшою була. Важко було ось конкурувати з такою кількістю? Звичайно, що на той момент було багато хороших воротарів, які завжди кожен день ти відчуваєш конкуренцію пліч-опліч, але воно завжди тільки допомагало в цьому. Кожен з нас хоче грати, але тільки робота на тренуваннях, то, як ти себе проявляєш в іграх, означає, хто буде грати наступний матч. Протягом кар'єри ти був у багатьох клубах. У якому найбільш комфортно почувався? Ну, звичайно, Карпати в мене в серці, напевно, на все життя, тому що я вихованець цього клубу і в першій команді я провів 9 років. Звичайно, теплі спогади можу згадати і про Рух. Ми разом виходили в прем'єр-лігу і там також були позитивні моменти. Взагалі, кожен клуб якийсь свою частку дав в моїй кар'єрі. Я за це дуже вдячний. Навіть візит мій перший за кордон, де я був в Данії, там теж своя специфіка. Мені дуже сподобалося, скажімо так. Тому я в кожному клубі позитивні емоції. І, якщо чесно, зі всіма я розставався на позитивній ноті. Можеш більш докладно розповісти про данський опит, досвід, що він тобі дав і в чому специфіка полягала? Ну, там Скандинавія, звичайно, це більш силовий футбол, максимально тяжкий для воротарів, тому що будь-який контакт там не звертають на це увагу, на будь-якому участку поля, навіть в воротарському майданчику. Дуже було цікаво, одне тільки обідно було, що получив я травму і не зміг себе реалізувати, як би цього хотілося, але бажання було сумасшедше, тому що там також все на найвищому рівні. Останнім клубом був Алашкерт. Як ти туди потрапив і що про цей період можеш сказати? Ми були на зборах і мені запропонували під'їхати, скажімо так, і я зі своєї сторони також хотів глянути, що представляє цей клуб, бо це також було щось для мене нове. Я там не знав особливо чемпіонату, футболістів і тому подібне. І приїхавши на зборах, також було все на достойному рівні. Зіграв я одну контрольну ігру і зразу мені запропонували контракт. Буквально я ще там
так, на два дні дали мені на роздуми. І, в принципі, ця команда завжди бореться за чемпіонство. Вони зараз також попали в Єврокубки. І, скажімо так, також непоганий період був. Вони також хотіли, щоб я остався і на цей період, але я дуже скучив за домом і хотів вернутися в рідні стіни. Ось якраз хотів запитати, що хотів вже повернутися до України. Максимально хотів повернутися до України, я дуже скучив, завжди сумував і за нашим футболом, за нашим менталітетом, за всім, за сім'єю, за рідними мені людьми, рідною моєю мовою. Тому я дуже хотів, як при першій можливості, зразу повернутися додому. Чого чекаєш від наступного сезону? Зокрема, Єврокубки особливою строкою, напевно, будуть. В першу чергу хочеться принести якнайкращий результат. Хочеться максимально своєю роботою на футбольному полі зробити конкуренцію для того, щоб виграла лише команда в цьому. І саме головне – порадувати наших вболівальників результатами і грою на футбольному полі.